Литовська рушниця Skyviper. Працюю я з нею буквально 3 місяці. Приходилось садити Autel, Mavic 3. Кожен, хто з цим працює, він дуже розуміє, що на цьому мір протидії БПЛА не закінчується. Вона, ця пушка, дуже залежна від свого побратима. Це буде розвідкомплекс «Дозор», який буде допомагати швидше виявляти ті самі судна, навіть ті самі реби, які будуть мішати літати вашим повітряним судам, і показувати їх на радарні сітки з точним азімутом, де воно працює. Прибор, який ми використовуємо, сканує определенний спектр частот, виводить це все в графічну форму, де оператор може опрацювати з цим сигналом і отримати дійсний азімут на ціль.